Спортивне життя в обласному центрі Закарпаття розвивається повним ходом. Сучасний майданчик для кросфіту відкрили на Ужгородському стадіоні «Авангард». Ця локація обладнана скеледромом, турніками, брусами, рукоходами, канатами та іншими спортивними приладдями. Для мешканців міста та гостей це змога гарно та корисно провести час, покращити здоров'я та самопочуття, займатися загальною фізичною підготовкою і різними видами спорту. Тут буде як для силових вправ будуть знаряддя, так будуть і канати, будуть кільця, скеледром буде розвиватися, плануємо збільшувати і навесну стіну робити на скеледромі. Тобто цей майданчик він буде і надалі розвиватися, він в принципі мультифункціональний і він може забезпечувати на сьогоднішній день всі потреби і більше видів спорту, як окрім тільки кросфіту. Ну, він звучить як кросфіт-майданчик, але він може і аеробіку забезпечувати, як для легкоатлетів, так і для футболістів, для волейболістів, для всіх тих, хто, в принципі, приходять тренера, займаються на стадіоні, вони можуть це використовувати для свого виду спорту. В планах залучити професійного тренера, який за визначеним графіком буде консультувати та надавати допомогу бажаючим відвідувачам майданчика. Асортимент спортивного інвентарю незабаром поповниться, доїжджає нове обладнання. Ми вже дочікуємо цей інвентар, просто з війною десь воно затрималося зараз і має бути інвентар, він входить в комплект, всередині контейнера він буде знаходитись там і в принципі буде, плануємо це в вільному доступі, але в принципі під контролем, тому що всіх турбує, чи це буде вільний, доступ вільний до майданчика, але самі знаряддя, щоб не псувалися, тому що ви знаєте, як коли ти без контролю, то потім ти вже не дорахуєшся того знаряддя, буде тут охорона, буде тренер і під контролем цього можна буде тим займатися, використовувати ці знаряддя. Проект ініціювала депутат Ужгородської міської ради Ірина Азірян. Роботи на створення майданчика стартували минулого року. На будівництво, спортивний інвентар та монтаж обладнання з міського бюджету виділили майже 1,2 мільйони гривень. Є брак спортивних об'єктів загалом у місті, ну, на мою думку, тому що коли я особисто до змагань готувалася, то я не знайшла жодного спортивного майданчику, який можна було би використати, окрім дуже старих, поржавівших і так далі. Тому, звичайно, про що я перше подумала, будучи з дитинства займаючись спортом, про те, що це дійсно потрібно місту. І я хотіла щось велике, щось масштабне, аби це було для всіх, тобто не для маленьких. Кого там двора в якомусь мікрорайоні, а саме конкретно для більшої маси людей. І вибрали ми «Авангард», тому що там було якраз таке місце, яке підходить для всіх, плюс там тренуються діти ДЮСШ, там займається дуже багато гуртків, легкоатлети, волейболісти, футболісти, які всі будуть використовувати. Ну і також, звичайно, бігуни, які просто приходять, аматори, вони також після пробіжки можуть використовувати. Майданчик. На 2022 рік поклали перед собою ціль – багатофункціональний стадіон. Цей майданчик став першим кроком до реалізації ідеї. В подальшому локацію планують вдосконалювати та обладнювати Wi-Fi для якісного та швидкого інтернету і популяризації спорту в соцмережах. Займатися на майданчику для кросфіту відвідувачі можуть відповідно до графіку стадіону – з 6 ранку до 9 вечора.